Прохолодна дощова погода, скорочення світлового дня – нерідко всі ці чинники можуть викликати негативні емоції. З осені люди часто відчувають такий незрозумілий стан, який називають осінньою депресією. Конкретніше про це явище сьогодні нам розкаже лікар-психотерапевт Сільвія Спічкей. Мої вітання! Чи існує таке поняття, як осіння депресія? Якщо так, то поясніть, що це за таке явище? Та, безумовно, так, сезонність впливає на нас, але не стільки як сезон, скільки кількість сонця, так? Тривалість світлового дня. То чому це так відбувається? Коли на нас діє сонце, то в нас виробляється такий гормон, як мелатонін. Так? І він відповідає за профілактику депресії. Тому, коли його стає менше в нас, то, відповідно, ми більш схильні до різних таких погіршень настрою, там, можливо, певної тривожності. То так, це справді має місце бути. Як відрізнити звичайну хандру від більш серйозної проблеми? Є велика різниця між пригніченим настроєм, який буває в кожної людини. Так, ми не можемо зустріти людину, яка може сказати, що я все життя була щаслива і ніколи не відчувала смутку. То це і нормально час від часу відчувати смуток. Він якби вказує нам на певні такі події в житті, які варто змінити, та змушує нас задуматись. І зовсім інша справа, коли цей смуток стає дуже тривалим у часі та з'являється безліч таких симптомів, на які зазвичай наші люди не звертають увагу. Там в нас побудований такий менталітет, що ми звертаємося лише до лікарів тоді, коли от вже немає сил піднятися з ліжка, вже не хочеться, ми не можемо вже працювати. То це вже можна говорити про той стан, коли варто звертатись до лікаря. Так? Я тобі скажу, що навіть не потрібно тестів. Так? Є такі загальні симптоми, так? Зниження енергії. Тобто людина відчуває, що зранку вже не, їй важко встати з ліжка, вона не хоче нікуди йти, нічого робити. Так? Як я казала, що ті речі, які раніше приносили задоволення, вони як втрачають свою цінність, менше хочеться спілкуватися, так зменшується соціальна активність. Так, чується людина недобре, так якби щось не так в її житті, та може порушуватися апетит. Від переїдання до навпаки того, що людина не відчуває смаку їжі, не хоче їсти. Змінюється сон, або ви спите постійно, хочеться спати, така втрата тотальної енергії, або навпаки людина не може заснути. Багато думок може бути таких неприємних, часто самокритичних, які постійно говорять людині, що вона не така, що робить щось не так, що з нею щось не так. Або навпаки, тут таке відчуття, що от інколи люди кажуть, що думок немає. От такий абсолютно тотальна пустота в голові. Все серйозне починається з маленького. Тобто починається з того, що я сьогодні не хочу йти гуляти з друзями, щось мені не хочеться, я краще вдома посижу, потоплю в одну точку. Та. Потім зранку я не хочу йти на роботу, мені неприємна ця робота. Потім я не хочу спілкуватися з рідними, мені треба час от посидіти, от просто не хочу ні з ким спілкуватися, нічого робити. Та. То такі маленькі, вони краплинки, які потім виливаються в таке море, з яким уже людина сама не може справитися. Що провокує психологічні розлади? То може бути декілька таких факторів, через які може виникнути депресія. Це можуть бути одні великі фактори, або може бути сукупність декількох факторів. Це можуть бути біологічні фактори, так, коли людина генетично схильна до депресії. Це можуть бути біохімічні фактори, так, коли йде менше вироблення серотоніну. До речі, ми запитали жителів Закарпаття, як вони борються із своєю хандрою, осінньою депресією. Тож пропоную переглянути. У мене нема хандри. Я просто жив. Кохана дружина, здорові діти. От ці рецепти. Бля. Я їм багато сладкого п'ю, чай радуюсь ребенку. Чай з імбірем. Чай з імбірем, що ще? Так, більше нічого. Гренки з чесноком можуть бути. Я люблю дивитися фільми, дивитися різні серіали, пити гарячий какао. Ну, а як ви вважаєте, чи дієві ці методи, які озвучили закарпатці? Для кожної людини є щось своє, що для неї приємне. Так?
то це індивідуально. Так? Коли до мене приходять пацієнти, ми вибираємо речі, вибираємо ті ресурси, які для них є приємними. Для когось це поїздки в гори, для когось це ввечері в сімейному колі випити імбирний чай, та шоколад, так? Потішити себе. Тобто це є індивідуально. І якщо є речі, які вас можуть порадувати, які вас можуть потішити, які роблять ваш день хоч трошечки кращим, то я би рекомендувала їх виконувати. Чи можливо позбутися депресії чи будь-якого психологічного розладу самотужки? Якщо так, то назвіть кілька порад для наших телеглядачів. Тут дуже важливо депресивний стан і депресія. Так? То якщо ви відчуваєте, що більше 2 тижнів у вас поганий настрій, то, можливо, варто проконсультуватись хоча б. Якщо зі мною все в порядку, так? Немає депресії, просто такий депресивний стан, то банальне коригування свого графіка може покращити настрій. Так? Більше гуляти на свіжому повітрі. Так? Є ще така рекомендація, що у осінньо-зимній період краще лягати спати близько 11-10 і прокидатися десь 6-7 для того, щоб вповні отримати ту кількість сонячної енергії. І не хочеться гуляти, не хочеться звертати увагу на оточуюче. То дуже важливо вміти з цими думками справлятися. Так? Бо якщо я великий художник, так? То якщо ми візьмемо, то людина із такими, що дозволяє собі цим думкам так застилати собі очі, вони якби їй прикривають очі і не дають можливість так насолоджуватися тим, що вона живе тут і зараз. Тому можна побачити, що от людина, так як в неї аж вона сідає, руки опускаються, так? Ті думки її так пригнічують. Так? Вони закривають її поле зору. Так? Відразу бачимо, що наш чоловічок такий сумненький. То що ми можемо зробити? Так? Ми не можемо виключити наші думки ні в якому разі. Людина не може не думати. Це фізіологічна робота мозку – думати. Але що ми можемо зробити? Ми, як щось загальне над думками, ми можемо ними керувати, так? То ми можемо ці думки так трошки відпустити, не відганяти їх, а так відпустити. Вони десь будуть ще там з'являтися, так як в цього чоловічка, так? Вони десь там є, але вони вже не закривають його очі, так? Вони не застилають його поле зору. Він вже має можливість так трошки більш широко дивитися, що знаходиться навкруги нього, та мати можливість отримувати насолоду від того, що є в його житті. Треба зрозуміти, що депресія – це не є бути божевільним, це не є бути ненормальним. Це те, що може статися з кожним з нас. 25% жінок мають в житті один епізод депресії. Чоловіків трошки менше, 12%, але все одно це розповсюджене, так само, як і тривожний розлад. І в цьому немає справді нічого поганого. І це те, що чого не варто соромитись. Ну а щоб не піддатися осінній хандрі та впливам похмурої погоди, не намагайтеся контролювати все навколо. Краще спостерігайте, адже осінь – особлива пора, як мінімум тим, що дарує такі гарні фарби природі.